Обурюватися через неналежне вивезення сміття у Журці почали в соціальних мережах, публікували фото переповнених контейнерів. Далі поскаржилася міській раді. Її керівництво врешті зустрілося з представниками компанії, яка вивозить відходи АВ «Ужгород». Ми сформували листа, відправили цього листа керівникам фірми у Львів з пропозицією і з вимогою, якщо вчасно не будуть усунуті цінні доліки, ми будемо змушені шукати іншого надавача послуг по вивезенню мусору. Під час зустрічі йшлося про вивезення сміття і транспортні засоби, якими користується підприємство. Ужгородці скаржаться, що вантажівки часто залишають калюжі з відходів з неприємним запахом. Все-таки вони провели відповідні міри, вони поміняли всі уплотнителі на машинах, що дещо зменшить кількість витоків з автомобілів. Бо ці грязні полоси, які залишаються після мусорних автомобілів, вони вже всіх дістали, і всі це бачать, всі це розуміють. Ми змушені час від часу задіювати інші структури для того, щоб на центральній частині біля театру лялькового мити територію після того, як її прибере АВЕ. У свою чергу, керівництво АВ «Ужгород» з біографіку вивозу сміття пояснює неналежним станом сміттєзвалища. Туди не можуть під'їхати вантажівки, а машини масою більше 20 тонн просто тонуть у смітті. Як доказ, керівник підприємства показує нам відповідні світлини. Час на вивезення сміття збільшується, тому інколи працівники затримуються, але все ж таки виконують свою роботу. На полігоні тривають роботи з обваловки. Відсутнє місце для розвороту транспорту. Тобто на місці вигрузки немає розвороту, де транспорт може вигрузити. В зв'язку з цим наші автомобілі змушені, нагружені 20-тонні автомобілі, здавати задом до місця вигрузки. Це призводить до того, що машини застрягають там на сміттєзвалищі. Крім того, що вони застрягають, інші машини чекають у черзі десь тижні 2-3 тому назад машини взагалі наші зранку чекали в черзі по 2-3 години, одна другу, поки вони вигрузяться. В зв'язку з цим змістився графік вивезення сміття. Загальні майданчики, які розташовані в місті Ужгороді, вивозяться щоденно протягом доби, деякі навіть двічі. Тобто, якщо ми по договору повинні вивозити один раз, то майданчики, які знаходяться в центрі, які часто переповнюються, вивозяться двічі і так і вивозяться на сьогоднішній день. Також клопоту додає і погода. Одна річ – неприємний запах від сміттєвих майданчиків у спеку. Інша – санітарні норми, за якими при температурі від 28 градусів працювати можна не більше як півгодини. Після чого півгодини відпочивати. У міській раді зібрали нараду, аби звернути увагу підприємства на критичну ситуацію, що склалася з вивозом сміття в Ужгороді.